Доки місто спало, посадовці провели традиційну ранкову інспекцію франківських вулиць. Цього тижня вирушили у мікрорайони Позитрон та Каскад. Оглянули стан дворів та міжбудинкових проїздів. Визнають, частину робіт не встигли виконати. Це асфальтування доріжків, проїздів. Також є довстановити лавочки, десь ще поправити, можливо, вже виконані, які були, попсувалися, поправити. Дрібні такі напрацювання, які необхідно виконати. Також плануємо ще тут зробити проїзд двір з Туса попри 10-ту школу сквер. Планували цього року, але не вдалося, оскільки там було прокладення комунікацій та теплокомуненергою. Необхідно було, щоб земля просилася. У наступному році в цих мікрорайонах планують дещо змінити систему збору сміття. Контейнери для відходів встановлять практично біля кожного будинку. Будемо десь на якомусь колишньому ЖЕКу біля будинків встановлювати контейнери для повністю роздільного збору ТПВ, так як передбачає закон, але кількість контейнерних майданчиків ми збільшимо. Плануємо купляти такі контейнера, якби показав досвід наш Івано-Франківську, що ці контейнери з кришками, які треба відкривати рукою, люди не хочуть відкривати, є певні свої причини для цього, тому будемо купляти такі контейнери, які відкриваються, буде в них педалька і будуть вони ногою відкриватися. Особливу увагу під час ранкового рейду посадовці приділили також громадському транспорту. Відзначають, хоч сполучення з цією частиною міста хороше, втім низка зауважень таки є. Є потреба великогабаритних автобусів додаткових, треба купляти і сюди пускати, тому найближчий маршрут теж буде 41-й звідси. Я думаю, що теж значно покраще сполучення з центральною частиною міста. У планах на майбутнє – ремонт вулиці Стуса. Крім того, продовжиться благоустрій дворів, відновлення тротуарів та створення відпочинкових зон. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал 402.